Росіяни вдарили крилатими ракетами по середмістю Чернігова. Є загиблі й поранені. У Криму палав військовий аеродром. Уражені пускові установки С-400 та радіолокаційні системи. Авіаційний завод у Татарстані атакували безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України. Німеччина шукає додаткові засоби протиповітряної оборони, які можна передати Україні. Чому медійники просять усунути із посади начальницю прес-центру Сил оборони Півдня? Сутички і арешти у Грузії через скандальний законопроєкт про іноагентів. Окупанти вгатили по Чернігову. Росіяни ущент зруйнували восьмиповерхову будівлю. Від самого ранку рятувальники діставали звідти тіла загиблих. Вороги вдарили по центральній частині міста трьома іскандерами. 17 людей загинули, ще 78 звернулися до лікарень. Такі останні дані від місцевої влади. Про жахливі наслідки Віталій Залевський розповість. Росіяни вдарили крилатими ракетами «Іскандер» по майже центру Чернігова. Через атаку зруйновано восьмиповерхову будівлю. Там рятувальники розбирали завали. Ворог бив підступно вранці близько 9:00. Росіяни атакували місто трьома ракетами. У цей час люди їхали на роботу, а діти були у школах та дитячих садочках. Коли ми дітей спустили в укриття, над нашим садком вже летіли ракети, і ми в укритті чули ці страшні вибухи. Ми намагалися дітей тримати у спокої, хоча і маленькі плакали, і старші плакали. Перед школою оці пролунали три вибухи. Ми якраз стояли на червоному світлі, ми були заблоковані між двома тролейбусами, начебто у капкані. Така ненависть дуже, вона невимовна, бо, на жаль, всіх наших людей ось так мучать, знищують. І ти не можеш нічого зробити. Росіяни поранили майже 80 людей. Лікарні працюють у посиленому режимі. Медики, попри небезпеку, рятували постраждалих. Люди здавали кров. Ну що? Пошли. Воно почало летіти, свистіти, прозвучав один вибух, тоді другий вибух. Ми вже всі, звісно, були отут, попадали всі, були в коридорі, повискакували, почали виводити людей. Пошкоджені багатоповерхівки, лікарня, заклад вищої освіти та десятки авто. Вибуховою хвилею повибивало вікна, уламками засипало подвір'я. Страшно, дуже страшно, жалко людей, стільки погибло. Треба, щоб була зброя у нас. Взагалі не зрозуміла, що відбулося. В мене було напроїтрювання відчинене на вікно. І я спочатку подумала, що грім загримів, бо йшов дощ. А потім я вже зрозуміла, бо в мене затрусилися двері. Вікно так от заходило. Ну, вискочили, побігли у підвал. У пунктах незламності волонтери роздають воду та гарячу їжу. Спеціальні комісії фіксують пошкодження. За зруйноване житло людям мають виплатити компенсації. Багато уламків ракет, ну, тобто, які зібрані на сьогодні, відправлені на експертизу. Те, що я бачу своїми очима, деякі деталі, це там травень 23-го року. Дата вироблення, тобто вони, ну, відносно свіжі ракети. Від самого ранку з-під завалів діставали тіла загиблих. На місці влучання працювали всі екстрені служби. Рятувальники, поліцейські, медики та комунальники. Серед загиблих 25-річна поліцейська Аліна Миколаєць. Заходила в автомобілі разом з молодим чоловіком прямо напроти об'єкта, який постраждав. І так склалася доля, що осколок через кришу автомобіля. Жителі Чернігова оговтуються від пережитого. 18 квітня у місті оголосили День жалоби. Віталій Залевський, Микола Довгий, 5 канал.
Дедалі більше росіяни наступають на Бахмутському напрямку. Лише протягом цієї доби захисники там відбили майже 20 ворожих атак, повідомляють в Генеральному штабі. Гарячим залишається Новопавлівський відтинок фронту. Загарбники намагаються прорвати оборону ЗСУ біля Водяного, Побєди та Новомихайлівки на Донеччині. На Харківщині загарбники 4 рази атакували позиції ЗСУ. 3 росіяни марно штурмували на Оріхівському напрямку. Майже 10 атак захисники відбили поблизу Авдіївки. Крім того, окупанти намагалися витіснити українських бійців із плацдармів на Херсонщині. Загалом за добу на фронті відбулося понад 70 боєзіткнень. Вибухи, детонація та перекриті під'їзні шляхи до військового аеродрому. Ранок у Джанкої почався не з кави, а з прильотів. У тимчасово окупованому Криму палав військовий аеродром, на якому дислокуються окупанти, ба більше зі своєю технікою. Там уразили пускові установки С-400 «Тріумф» та радіолокаційні системи. Це підтвердив партизанський рух «АТЕШ». Місцеві телеграм-канали встигли поширити інформацію і про роботу буцімто ППО, і про власне влучання далекобійних ракет. Деталі у сюжеті Олени Рибінської. Ранок із пропущених. Джанкой у тимчасово окупованому Криму світанок зустрів раніше, ніж зійшло сонце. Бо запалало та гучно детонувало на військовому летовищі. Саме там дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії окупантів. Там базуються 3 ескадрилі з вертольотами Мі-8, Мі-35М, Мі-28, а також ударні гвинтокрили К-52 «Алігатор». Росіяни, як завжди, встигли заявити про роботу буцімто ППО. Водночас у місцевих пабліках пишуть і про приліт ракет «Атакамс» чи навіть «Storm Shadow». Офіційний Київ про влучну роботу поки не повідомляє. За інформацією джерел українських медіа, це була спільна операція ГУР та Збройних сил. Що насправді стало результатом, треба дочекатися верифікованої інформації від Генерального штабу, тому що той, хто планує операцію, той і володіє інформацією. І зараз ми можемо тільки констатувати, що сезон ВВО не триває і, відповідно, ворожі цілі законні будуть знищені. Також партизани руху АТЕШ натякають, що допомагали місцеві і нагадали свої літні спостереження за цим аеродромом поблизу села Переможне. На світлинах видно, що дислокувалися на аеродромі військові ерефії та їхня техніка. За даними російських джерел, щонайменше 4 гелікоптери було уражено і 1 комплекс С-300. Це за даними російських джерел. Попри те, що там вони кажуть, що там нічого не відбувається, що це горить каміш або трава. Інша інформація саме така. Так само російські джерела повідомляють про те, що удар було завдано балістичними ракетами. Це хороша історія, оскільки там базувався вертолітний підрозділ Російської Федерації. Цей підрозділ міг завдавати ударів по українській армії, яка тримає оборону на півдні. Тому чим більше авіаційних одиниць знищено, тим краще. Так звана влада анексованого регіону досі офіційно нічого не повідомила про атаку, заявивши лише про часткове перекриття руху на трасі поблизу Джанкоя. Супутник зафіксував 6 вогнищ на військовому аеродромі у Джанкої та поряд із ним. Інформацію про це поширює моніторингова група «Кримський вітер». Як зазначають, на аеродромі базувалися не тільки ударні гелікоптери, а й раніше фіксувалися пускові установки С-300 та С-400. Імовірно, там знищена і низка вагомих цілей. Олена Рибінська, 5 канал. Адвокати цитували Путіна, а священник розповідав про брата на Азовсталі і Крашенки. Солом'янський райсуд Києва обрав запобіжний захід клірику УПЦ МП Миколі Данилевичу. СБУ підозрює його у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправдовуванні російської агресії. Репортаж із зали суду. Ганна Рибалки. Пройшов повз камеру 5 каналу, а от від коментарів відмовився. Як ви ставитесь до звинувачення СБУ, до підозри, яку вам висунули? А ви писали антиукраїнські ці дописи? 12 квітня СБУ оголосила підозру ось цьому клірику у ПЦМП. Микола Данилевич – заступник голови відділу зовнішніх зв'язків Української православної церкви Московського патріархату. Матеріали справи стосуються 2 дописів клірика в Телеграмі. Обидва написав у 2019
2022 році. Ось вони. Перехід громад в Україні до Православної церкви України представник УПЦМП називає церковним мародерством і пише таке. Невже вони до цих пір ще не зрозуміли, що саме вони такими своїми діями протягом попередніх років створювали привід Путіну для агресії? Скільки вже біди накоїла ця ПЦУ і далі продовжує розсварювати, зіштовхувати людей, українців проти українців, по селах і містах України своєю руйнівною ідеологією? Прокурор вважає, цими дописами в мережі клірик розпалює ворожнечу між релігійними громадами та виправдовує агресію Путіна. За результатами проведення судової лінгвістичної антикотекстуальної експертизи телеграм на особистому каналі Миколай Данилевич міститься висловлювання, які є образливим для релігійної спільноти. ПЦУ за викладених обставин Данилевич підозрюється у поширенні матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації. Прокурор просить суд взяти топ-священника Московського патріархату під цілодобовий домашній арешт, бо може й надалі поширювати наклепи на іншу церкву і утекти за кордон. Захист проти, а щоб довести свою позицію, цитують лідера країни-терористки. 24.02.2022 року в 6 ранку Путін обґрунтував вторгнення до нашої держави офіційною заявою, не мов би, утисненням православ'я владою України, закликав відновляти та очищувати святі місця, які наразі забруднюються. Це цитата. Тобто привід для створення народів на релігійному ґрунті. Тобто жодного умислу підозрювання, поширення наративу щодо виправдовування збройної агресії не було. Сам клірик свою провину заперечує, вважає кримінальне провадження проти себе переслідуванням. Священник, який у 2018 році з екснардепом від ОПЗЖ Вадимом Новинським їздив просити патріарха Варфоломія не надавати Україні Томос, жаліється, що тепер його хочуть обмежити у закордонній діяльності. Зокрема, в Цюриху, де він нібито надає допомогу українським біженцям. Мене звинувачувати в тому, що я розпалюю релігійну ворожнечу, це абсурд. Насправді, я займаюся тим, що я її тушу. Ті пости в телеграмі, тих два тексти, чи те, які мені інкримінують, вони зовсім не про це. А ще в залі суду клірик почав переконувати Феміду. Він нібито засуджує війну Росії проти України, а два його рідні брати, каже, воюють. Один із них, за словами священника, захисник Азовсталі і був у полоні. Ви знаєте, ми навіть на Пасху 2022 року, десь це було 20-х числах квітня, їздили туди з місією. Під'їхав, тому що там в підвалах Азовсталі був мій брат. Я взяв йому три крашенки, бо це була Пасха. Зрештою, суд обрав м'якший запобіжний захід, аніж просив прокурор. Клірика відпустили під особисте зобов'язання. На вимогу він має з'являтися до слідчого. Служба безпеки повідомила про підозру високопоставленому священнику церкви, яка досі підтримує зв'язки з РПЦ. 12 квітня. За оперативними даними СБУ, священник курував розгалужену мережу єпархії УПЦМП за кордоном. У спецслужбі стверджували, ці установи під прикриттям духовної опіки над українськими переселенцями поширюють пропагандистські наративи. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, «5 канал». У зворотній бік від Європейського Союзу рухається Грузія. Грузинський парламент ухвалив у першому читанні скандальний законопроєкт про іноагентів. Він дублює російський авторитарний закон, стверджує опозиція, адже лімітує діяльність тих ЗМІ, що частково фінансуються з-за кордону. Обурена грузинська громадськість. Від початку тижня люди виходять на протести не лише із прапорами Грузії та ЄС, але й з прапорами України, яка вже в котрий рік бореться із російською навалою. Не віддати Сакартвело у руки Кремлю, обіцяють протестувальники, а також президентка, яка хоче ветувати скандальний закон. Які шанси, розповість Нонна Стефанова. Рогор бедавт, раморалури уплеват бедавт, конь марсла русати за агентебо. Російські агенти, кричить з трибуни парламенту депутатка партії ЛЕЛО про західної політсили, що активно працює над вступом Грузії до ЄС. Але європейські перспективи Грузії під загрозою, адже керівна партія активно проштовхує законопроєкт щодо прозорості іноземного впливу, чи, як його називають скорочено, про іноагентів. Документ дуже схожий на російський закон і ставить під загрозу незалежні ЗМІ та неурядові організації.
Як ви смієте? Яке ви маєте моральне право? Ви, російські агенти, як ви смієте оголошувати агентами патріотів цієї країни? Чесних людей, які багато років захищають народ цієї країни. Честь Грузії. Але крик опозиції стає голосом волаючого у пустелі. Точніше, у грузинському парламенті, який затверджує законопроєкт про іноагентів у першому читанні. 83 голоси «за». Провладна партія переконує, що закон не порушить демократію. Шукайте зрадників на своєму боці. Ми забезпечимо мир, стабільність, територіальну цілісність і членство цієї країни в ЄС, спираючись на честь і аргументи. Але у ЄС думають інакше. Там неодноразово закликали не ухвалювати скандальні норми, адже вони суперечать основним європейським нормам і цінностям. А після ухвали законопроєкту в першому читанні в офісі головного дипломата Євросоюзу вже заявили, це дуже тривожний розвиток подій. Остаточна ухвала вкрай негативно вплине на прогрес Грузії на шляху до ЄС. А членство підтримує більшість громадян, йдеться у заяві. І саме та активна проєвропейська громадськість вийшла на протести під грузинський парламент. Це справді екзистенційний вибір. Це справді точка неповернення. Я порівняв цей закон із новою залізною завісою, а дехто порівняв би його з новою стіною між Грузією та ЄС. Я вважаю, що Росія готується до поразки в Україні і проводить нові лінії контролю всередині Європи. І цей закон – спосіб утримати Грузію в російській сфері впливу і подалі від Європи. Цей закон дискредитує грузинські ЗМІ та грузинське громадянське суспільство, які є основними інструментами грузинської демократії. Грузинський уряд і керівна партія «Грузинська мрія» намагаються підірвати грузинську демократію. Як бачите, більшість суспільства проти цього закону. Але владу це не хвилює. Вона діє в інтересах російського уряду. Закон про іноагентів вже спричиняв масові протести торік. І зараз люди вже кілька днів поспіль виходять на вулиці Тбілісі під будівлю парламенту. Тривають арешти і сутички з поліцією. 2023-го після опору громадянського суспільства і масштабних протестів законопроєкт відкликали. Але тепер влада доводить, що закон поліпшили. Медійники ж називають єдину заміну. Це заміну терміна «іноагент» на більш розлоге визначення – організація, що здійснює діяльність в інтересах іноземної держави. Такими структурами пропонують визнати ті медіа, що на 20% фінансуються з-за кордону. Їм можуть заборонити отримання інформації від держслужбовців і зробити низку інших обмежень та зобов'язань. Цього закону спрямований проти організацій громадянського суспільства, проти вільних і незалежних ЗМІ, мас-медіа, які критикують. І це лише початок. Я очікую, що після прийняття цього закону, якщо це станеться, буде те, що сталося в Росії. Спочатку, якщо не помиляюся, це був простий закон про організації громадянського суспільства. Але потім його розширили на фізичних осіб, тоді на медіа-організації, а згодом і на всіх інших. І ми побачили, що сталося в Росії. Немає більше критики в ЗМІ, немає донорів. А люди, які виконували цю роботу, просто залишили Росію і втекли на Захід. Тож це те, що станеться в Грузії. Ветувати скандальний закон вже пообіцяла президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Глава держави також наголошує, це точна копія закону, ухваленого в Росії у 2012 році. І він суперечить стратегії і рекомендаціям ЄС. Утім, провладна партія може подолати вето президентки більшістю голосів у парламенті. Тож єдина надія грузинів – на тиск громадянського суспільства. Люди виходять на протести із прапорами Грузії, Євросоюзу та України і обіцяють не припиняти акції непокори. Нонна Стефанова, «П'ятий канал». За пакет допомоги Україні американський конгрес голосуватиме вже цієї суботи, 20 квітня. Оприлюднений і текст законопроєкту. Конгресмени мають 72 години на ознайомлення. Документ передбачає надання 61 мільярда доларів для України та її союзників, а також закликає адміністрацію Байдена якнайшвидше передати Україні далекобійні атакамси.
Із прогнозованих коштів близько 23 мільярдів підуть на поповнення збройних запасів американської армії. Зброя може бути використана для допомоги українському війську. Понад 1,5 мільярда підуть на виділення грантів для купівлі озброєння безпосередньо у виробників. Вимагають також звіту про надання зброї і її використання. Майже 8 мільярдів пропонують як економічну допомогу у вигляді кредитів до осені 2025 року. Передбачена ймовірність списання цієї позики. Але є умова надання коштів, і з цього пакету буде заборонено виплачувати пенсії. Переломний момент для війни з Росією і для світу загалом. Про це говорить президент США Джо Байден. Як європейські союзники прискорюються під час очікування досі відсутньої допомоги від США? Коли до України надійдуть перші партії артилерійських снарядів від Чехії? І про що свідчать нові вибухи російських радіолокаційних станцій, аеродромів та авіазаводів? Докладніше про бавовну в Татарстані та Мордовії – огляд 784-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Настає переломний момент. Джо Байден звернувся до американських політиків. У колонці для видання Wall Street Journal президент Сполучених Штатів проводить паралелі. Каже, державності як України, так і Ізраїлю загрожує знищення. І щоб захиститися від ворога, обидві країни вкрай потребують підтримки від США. Створення новітньої Російської імперії, якою так марить Путін, це пряма загроза американській безпеці. США не можуть стояти осторонь. І поки в США міркують про безпеку кордонів НАТО, усередині Європи активізується рух Альянсу. Анонс від генсека Єнса Столтенберга. 19 квітня відбудеться засідання за участю президента України. Брюссель та Київ говоритимуть про надання термінової військової підтримки. Президент Зеленський попросив провести засідання Ради Україна-НАТО. Ми скликаємо засідання в п'ятницю за його участю, а потім міністрів оборони країн-членкинь НАТО, щоб обговорити нагальні потреби в більшій підтримці України. Зокрема, я очікую, що основна увага буде зосереджена на протиповітряній обороні, як ми вже сьогодні обговорювали, а також на збільшенні кількості артилерійських снарядів. У Німеччині ще раз нагадують, вони в активному пошуку нових систем ППО для України, як серед союзників, так і в усьому світі. Над цим вже працює. Як німецьке МЗС, так і тамтешні Міноборони. Прага водночас говорить про певні затримки у постачанні артилерійських снарядів. Перші партії в межах великої чеської ініціативи мають надійти лише у червні. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. Разом із Чехією додатковий артилерійський боєкомплект шукають і Нідерланди, і Данія. А ще глава данського уряду говорить про потребу закриття українського неба. І закликає усіх союзників долучитися до передання ППО. Чи не краще нам відправити кілька наших власних систем протиповітряної оборони в Україну в той час, коли саме вони, а не ми, щодня борються з безперервним російським нападом? Ми знаємо, що у нас є системи в Європі, деякі з них потрібно доставити в Україну. Я думаю, що відповідь на це запитання однозначна. Так. Західне ППО може прикривати небо від російських ударів, але і наші дрони, і наші ракети вже починають нищити спроможності ворога взагалі розпочинати такі атаки і відкривають шлях для нових, потенційно потужніших ударів. Про це говорять військові експерти. Що стосується діпстрайків, так званих ударів по території Росії, ну це вже завдання України, і українські розробники непогано справляються, щоб збільшувати кількість дронів, які безпосередньо б'ють вглиб території Росії. Після того, як знищуються пускові або інші об'єкти, там РЛС чи командні пункти ППО ворога, одразу слідують за ними більш потужні удари по військових об'єктах, зокрема і по аеродромах, звідки в свою чергу взлітають літаки. Тобто це комбіновані удари. І цих атак дедалі більше. Як повідомляють джерела українських ЗМІ, дрони ГУР вдарили по загоризонтному радіолокатору «Контейнер», розташованому на території Мордовії. Ця РЛС може виявляти цілі на дистанції до 3000 кілометрів та висоті у 100 кілометрів.
Все упал. Вот. Бахнул, да? Ага. Да. Сейчас взрыв должен, волна дать. Вон, смотри, домоганчик поднялся. Хлопка не было, да? Сейчас будет. Подожди, пока дойдет. Нова бавовна і у Татарстані. Зранку 17 квітня пролунало кілька вибухів у Казані. Головне управління розвідки спрямувало дрони на авіазавод, де виготовляють та обслуговують бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М. Російське міннападу очікувано бубонить, що відбило повітряну атаку. Російські спостерігачі куди емоційніші в оцінках ситуації. Вибухи за 1000 кілометрів від кордонів з Україною? Не нервуйтеся. Так зване СВО йде за чітким, але чомусь досі незбагненним для росіян планом. Вон-вон взорвався, нахуй, єбать, охуєть. Єбать, собака. Єбать, нахуй. Олексій Пасак, 5 канал. Квиток на залізницю не купиш, вступ до університету не здійснена мрія, а дітей можуть забрати з родини. Все це – реалії життя осіб без громадянства. Це люди, які взагалі не мають паспорта, і таких в Україні десятки тисяч. Свій статус особи без громадянства вони ще мають підтвердити, і вже потім можуть сподіватися отримати український паспорт. І це навіть, якщо все життя мешкали в Україні. З Асалі Болісовою прогулюємося коридорами одного з найпрестижніших університетів України – Києво-Могилянською академією. Тут саме тривають пари. Навчальний семестр у розпалі. Раритетне, старинне. Ну, видно, що є історія певна. А такі заклади і визивають таке збудораження. Пані Асаль мріяла вчитися в Києво-Могилянській академії, слухати лекції в цих аудиторіях. Їй подобається психологія, але мрія про навчання не втілилася. Дівчина не мала права на освіту, бо у неї не було ані паспорта громадянки України, ані іншої держави. Я народилася в Узбекистані у 2000 році, коли мені було 1.5 роки, ми з моїми батьками переїхали у Крим. Коли мені виповнилося 14 років, Крим був окупований російською владою, і я не встигла отримати український паспорт. Коли мені виповнилося 19 років, я переїхала в Україну самостійно, бо не мала бажання жити в окупованому Криму. Країна походження, тобто Узбекистан, не визнала пані Асаль своєю громадянкою. Тому, аби без проблем жити на території України, їй спочатку потрібно було отримати посвідку на проживання у статусі особи без громадянства. А перед тим вона наповну відчула весь розмах української бюрократії. Знайти офіційну та кваліфіковану роботу в таких умовах фактично неможливо. Бо більше, без паспорта дівчина навіть не могла купувати квитки на залізницю. Шлях до отримання українського громадянства зайняв майже 5 років, хоча більшу частину життя пані Асаль прожила саме в Україні. А її мама та бабуся – українські громадяни. Був такий же сонячний і прекрасний день. У мене був гарний настрій. Я йшла на роботу, і мені телефонують зранку. Я беру слухавку, і мені кажуть, а вам ще не казали, що не казали? Людина на тому дроті. Я кажу, ні, а що сказали? Я вас вітаю, ви нарешті є громадянкою України. І це просто такий сплиск позитивної енергії, вона ще наклалася на ту, що вже була. І я просто на всю вулицю, йоху! Я це зробила. На омріяний паспорт із тризубом чекає і Роберт Ананян. Документ має отримати найближчими тижнями. Чоловік народився в Азербайджані. Через війну його родина покинула рідну домівку і на початку 90-х переїхала до України. Країна походження теж не визнає його своїм громадянином. Пан Роберт навіть закінчив українську школу, але отримати громадянство в 16-річному віці не зміг. Тоді, каже, не вистачало документів. Справки зі школи, там, де я навчався, з сільської ради, там, де ми проживали. Ну, десь така стопка документів треба була. Треба було свідки привозити сюди із Кіровоградської області, привозити сюди свідків, що вони такі-таки нас знають, їздити туди, добиватися тих бумажок в сільської раді, що ми там проживали на даний момент. Ми там проживали, ці виписки, все.
Це дорога, це час і гроші. Скільки людей в Україні є особами без громадянства? Державна міграційна служба каже про понад 6 тисяч. А от в управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців озвучили цифру у понад 35 тисяч. Щоправда, це підрахунки ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Серед усіх категорій людей, які не мають паспортів, у зоні особливого ризику – родини з дітьми. Якщо жінка народжує без паспортного документу, їй можуть в пологовому будинку не надати медичне свідоцтво про народження. Також є ризик, що даних дітей можуть забрати органи опіки піклування із сім'ї, оскільки реєстрація народження дітей – це є обов'язком батьків. Тобто це ризик, навіть якщо є батьки, дитина може бути від'єднана від сім'ї, це є травмою для дитинки. Якщо людина не володіє паспортом жодної країни, то це не означає, що вона вже автоматично має юридичний статус особи без громадянства. Його ще потрібно підтвердити. Звертатися варто до Державної міграційної служби. Особа має право звернутися до ДМС із заявою про визнання особою без громадянства, незважаючи на законність чи незаконність її перебування на території України. Протягом строку розгляду заяви про визнання особою без громадянства особа вважається такою, яка тимчасово перебуває на території України на законних підставах. Для підтвердження цього особі видається довідка встановленого зразка про звернення за визнанням особою без громадянства. Якщо статус особи без громадянства вдалося підтвердити, то така людина отримає посвідку на проживання в Україні і лише після цього може претендувати на українське громадянство. Але ця процедура стосується, скажімо, людей, які ще неповнолітніми приїхали до України і не мають паспорта іншої країни. Ще один важливий нюанс. У разі відмови на будь-якому з етапів отримання документів, не варто забувати, що таке рішення можна оскаржувати у суді. Сергій Барбо, Олексій Іванченко, Олександр Корецький, «5 канал». Кіровоградський районний суд змінив суддів у справі Романа Червінського. Ухвалили клопотання адвокатів екс-розвідника. Тож тепер цю справу буде слухати вже колегія суддів. Докладніше із Кропивницького наш кореспондент Олександр Карамишка. На подвір'ї Кіровоградського районного суду збираються люди. На багатьох із них – футболки із написом «Свобода Червінському». Не очікуємо справедливості, очікуємо, що хоча б розгляне суд по суті питання. І ми ж розуміємо, що сьогоднішнє засідання прокурорам потрібно для того, щоб продовжити тримання під вартою. Ми сподіваємося, що цього не відбудеться. Слухайте, сьогодні з'явиться на суд, ось нас потерпіло? Думаю, що ні. Як учасник помаранчевої революції, революції гідності, я боровся за те, щоб ця держава була демократичною та правовою. Ознака демократичної держави – це справедливий суд. Тобто я хочу, щоб в Україні суд був отже, справедливим. І Роман Червінський, вина якого не доведена, це я зрозумів з підготовчого засідання суду, то має бути на волі. Тому я тут. Мій син, який, на жаль, загинув, теж був розвідником. Він служив в 131-му розвідбатальйоні 4 роки. На жаль, загинув на 9-й день вторгнення. А підтримую я Романа з тієї самої причини, що й сказав пан Юрій. Мені хочеться, щоб наша держава була демократичною, правовою. У судовій залі немає пластикового боксу. Роман Червінський сідає разом зі своїми адвокатами. Бою Червінському! Бою Червінському! Бою Червінському! До судової зали мали прийти 17 військових, які постраждали на аеродромі Канатове внаслідок удару окупантів улітку 2022 року. Роману Червінському закидають, що саме він повідомив координати цього аеродрому в ході операції з вербування російського пілота, аби заволодіти літаком ворога. Жоден із 17 військових не з'явився. Червінський не здивований. Вони не розслідують справу, вони знаходять потерпівших, обманюють цих потерпівших. Кажуть, що Червінський повідомив росіянам про застереження і тому бомбили. Напишіть, що він винуватий. Ці потерпілі поранені понаписували і зараз вони їх не можуть навіть привести, бо вони вже побачили, що це все фейк. Адвокати Червінського клопочуть про заміну одного судді на колегію суддів. Просять призначити запасного суддю на випадок, якщо хтось із колегії не зможе брати участь у розгляді справи. Прокурори проти. Так от питання, яке зараз поставлено на обговорення, воно є надзвичайно передчасним, оскільки такі питання відповідно до пункту 3 частини 2 статті 315 вирішуються при призначенні підготовчого судового засідання до судового розгляду.
суд задовольнив клопотання адвокатів частково, відмовив у призначенні додаткового судді. Проводити колегіально судом у складі трьох суддів. Матеріали передати до канцелярії Кіровоградського суду Кіровоградської області для визначення складу суду відповідно статті 31 частини 2 КПК. В задоволенні решті вимог клопотання відмовити. Ухвала скарження не підлягає. Це станом на сьогодні ми можемо повністю ставити крапку на тих судових засіданнях, які в нас відбулися 12 числа і сьогодні. За результатами автоматизованого розподілу розгляд справи розпочинається з самого початку. Фактично, з самого початку. Тобто на сьогоднішнє судове засідання, там я не знаю позицію потерпілих, щось подали, щось не подали. Зрештою, на наступне судове засідання ті документи, які вони власне подавали на сьогоднішнє судове засідання, вони фактично знівелюються. Тому що мова йшла про зовсім інший склад суду. Захист вважає, прокурори будуть намагатися якомога швидше продовжити термін перебування Червінського в СІЗО, адже він спливає 19 числа. Саме головне для них задача – 2 місяці тримання під вартою. І залишити тут, напевно, в Кропивницькому. Вони також мають, вони хочуть, щоб він тут був. Для мене це жахливо. Наприклад, я не уявляю, як я з Василькова буду возити передачі їжу в Кропивницький і залишати 3 дітей. Наступне засідання відбудеться 18 квітня о 12 годині. Його ви зможете подивитися наживо на нашому YouTube-каналі. Олександр Карамушка, Михайло Прудник, Ростпона, 5 канал. Матеріальне забезпечення воїнів та демобілізація. Зміни до закону про мобілізацію готує Європейська солідарність. Про це на брифінгу повідомив лідер політсили Петро Порошенко. Також заявив, що вимагатимуть від влади звіту про будівництво фортифікаційних споруд. Сьогодні ми прийняли рішення, що ми готуємо зміни до цього закону в частині позицій по звільненню військовослужбовців або так звана демобілізація по забезпеченню ротації і по обов'язковому забезпеченню фінансування і всім необхідним. Ми вимагаємо фактично щоденної роботи парламенту. І абсолютно неприйнятно, коли парламент не розглядає питання життя і смерті для нашої української держави. Медійники просять усунути з посади Наталію Гуменюк, начальницю прес-центру Сил оборони Півдня. Спільну заяву підписала більш як сотня журналістів, видань та організацій. Які ж закиди лунають у бік керівниці прес-центру? Чи виправдані вони? І яка реакція самої Наталії Гуменюк на це? Юрій Пугач розповість. Намагалися приховати від кримців інформацію про те, що сталося з Каховською ГЕС. Підйом води може спровокувати підвищення мінної небезпеки навіть і власними мінами. Це дуже суттєвий удар, не тільки вогневий, так і морально-психологічний удар. Наталя Гуменюк на чолі об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня від весни 2022-го. У жовтні торік вона встановила певний рекорд. За даними аналітиків «Детектор Медіа», Гуменюк за один місяць відвідала 54 етери національного телемарафону. Це в середньому майже двічі на день. Направду, постійно з'являється Наталя Гуменюк не лише в єдиних новинах. На п'ятому вона теж доволі часто є гостею розмовної студії. За інформацією гостьових редакторів «П'ятого каналу», Наталія Гуменюк є відкритою для спілкування і не відмовляється від участі в етері. Цілі законні, цілі військові, бавовна квітне. Та все ж у медійників до неї за 2 роки назбиралося чимало запитань. Журналісти нарікали на труднощі в роботі з Гуменюк саме у питаннях організації зйомок безпосередньо на південному напрямку. Військор каналу 1+1 Олександр Моторний каже, до початку Великої війни співпраця з Гуменюк була нормальною. Тоді вона працювала в управлінні зв'язків зі ЗМІ у Держприкордонслужбі. Та після призначення її на керівну посаду, каже журналіст, усе змінилося. Після того у мене було 10 спроб знімати на Херсонщині. Все впиралося в стіну. Я домовлявся з підрозділами. І далі через лічені години мені приходила відповідь, що Саша сорян, але нам не дозволяє. У випадку з Херсонщиною це абсолютний вакуум.
а все, що хочуть, показує. Ми максимум можемо послуговуватись тими відео, які наші хлопці передають. Тому я просто вважаю, що цю ситуацію треба виправляти. Щоб виправити ситуацію, медійники звернулися до військового керівництва із закликом замінити Наталію Гуменюк на посаді речниці Сил оборони Півдня на більш компетентну і не допускати її до комунікацій, а ще провести ревізію правил роботи в оперативному командуванні «Таврія». Незадоволені журналісти і тим, як висвітлювалася трагедія після підриву окупантами Каховської ГЕС. Інформації було обмаль, а дістати допуск на місця подій було надскладно. Опублікували це звернення на сайті Інституту масової інформації. Занадто багато бюрократичних перешкод, вигаданих пані Гуменюк, які відрізняються від практик в інших регіонах України. Є питання щодо узгодження навіть із наказом головнокомандуючого, який, наприклад, визначає по одному поняття червоних зон, а от з точки зору комунікацій ОСУ Півдня ці зони якось інакше виглядають. Це вже якось так накопилося, багато журналістів зібралися разом і підготували цю заяву. Наталя Гуменюк в етері П'ятого каналу відповіла на всі ці закиди так. Заборони на висвітлення або перешкоджання висвітленню злочинів росіян не було ніколи, жодного факту не наведено. Моя діяльність абсолютно скерована керівними документами, зокрема наказом 73-м, весь особовий склад, працює в межах визначених нормативними документами. Жодних перевищень службових повноважень не було. Всі журналістські запити, які до нас надходили, відпрацьовувались. Тому ми завжди відкриті до спілкування, і я б хотіла, щоб журналістська солідарність була спрямована саме на це. Чутки про можливе звільнення Наталії Гуменюк уперше з'явилися у грудні торік. Усе через цей неоднозначний допис самої ж речниці. Однак пізніше вона спростувала інформацію. Мовляв, її неправильно зрозуміли. Юрій Пугач, П'ятий канал. Такими подіями запам'ятається нам ця середа, 17 квітня. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили. І один в одного неодмінно побачимось на п'ятому.